Підозру у сприянні окупації Криму оголосили 3 учасникам організації «Український вибір». Про це повідомляють в Офісі Генерального прокурора. Напередодні до Офісу громадського руху, лідером якого є кум Путіна Віктор Медведчук, навідалися працівники Служби безпеки України. Члени «Українського вибору» в час окупації стали членами незаконних виборчих дільниць на півострові та підтримували органи окупаційної влади, кажуть правоохоронці. Наразі триває досудове розслідування щодо посягання на територіальну цілісність України та державну зраду. 2 підозрюваних у якості керівників ініціативних груп громадського руху входили до складу незаконного збройного формування «Самооборона Севастополя». Один з підозрюваних очолював територіальний підрозділ незаконного збройного формування. Інший був керівником окремого підрозділу самооборони «Слов'янський щит». Вони виконували протиправні накази ватажків формування, а також брали активну участь в організації та проведенні незаконного референдуму на території півострова Крим.